Нові послуги для власників авто запровадили у прозорих офісах міста. Зокрема, у ЦНАПах, на Соборній та Братславській. Поряд із доступними сьогодні сервісами вінничани зможуть отримати ще й послуги від МВС. Серед них – обмін посвідчення водія без складання іспитів, видача нового посвідчення водія замість втраченого або викраденого, державна реєстрація нового транспортного засобу без огляду експерту – авто, причіп, мотоцикл, мопед, мотороллер. Перереєстрація транспортного засобу у зв'язку зі зміною найменування та адреси юридичних осіб, прізвища, імені чи по батькові, місця проживання фізичних осіб, які є власниками транспортного засобу. Перереєстрація транспортного засобу у зв'язку з встановленням газобалонного обладнання. Нагадаємо, послуги для автомобілістів у прозорих офісах міста запровадили у тестовому режимі ще минулого року. Завдяки співпраці із сервісним центром МВС. І, як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук, вінницький мер Сергій Моргунов, згодом скористатися ними зможуть відвідувачі усіх ЦНАПів. Тепер послуги доступні в повноцінному форматі. Важливо, щоб відвідувачі отримували якісний і зручний сервіс. А незабаром налагодимо таку роботу і в інших територіальних відділеннях прозорого офісу міста. Відповідне обладнання вже закупили за кошти бюджету громади. Триває тестування.